Слава Ісусу Христу! Слава Богу нашому! Дорогий третій поток, я радий вас вітати. Сідайте, будь ласка, хай Бог благословить сьогодні кожного. Щиро дякую, група прославлення, музиканти, усіх, хто служить сьогодні. А сьогодні у мене це вже третє служіння, на якому я представляю нашого гостя. І буквально за декілька митей на цю сцену підніметься добрий друг нашої церкви і мій особистий друг, старший пастор церкви в Сполучених Штатах House of Bread, або українською Дім Хліба, Едуард Кислянка. Він українець за походженням, але коли його сім'я виїхала в Сполучені Штати, йому було 4 роки. І тому для нього рідна мова англійська, хоча він трішки говорить українською. Однак попереджаю, все розуміє українською. Коли я був в Америці, я знаю, що це таке, коли ти приходиш, і люди думають, що ти не знаєш української, англійської, і говориш тільки українською. Тому, коли я приходив, завжди попереджали, він погано говорить англійською, але він все розуміє. Будьте пильні, що ви про нього говорите. А дружина Еда, Анна, яка сьогодні з ним, вона взагалі народилася в Сполучених Штатах. Тому для нас сьогодні приємно, що, незважаючи на відстань, незважаючи на різницю мови, можливо, культури, ми є брати і сестри в Ісусі Христі, і тим не менше ми є українці. Пастор Едуард, ласкаво просимо на третьому потоці, який проходить в молодіжному форматі. Welcome! It is a privilege to be here. Це привілегія бути тут сьогодні. Для мене це, дійсно, це привілегія бути тут. Я хочу просто показати, що я хоч чуть-чуть можу якось так порозмовляти. Це десь 30 секунд, минутка, а після того починається все путатись. Я сьогодні вже це говорив, вже другий раз говорю, чувство таке, що мене батько переводить. Це більше, я думаю, чим навіть одна голова, так? Для мене це привілегія просто бути з вами, поділитися Словом Божим. Я вже це говорив на других служіннях, що є сила в Слові Божому. Амінь. Боже Слово, воно може міняти все. Воно має сверхъестественну силу в собі. І через те, коли ми приходимо до Слова Божого, нам треба максимально відкриватися і просто відкривати серце, свої мислі, для того, щоб Бог міг поработати в нас. Амінь. All right, let's get to my language. All right. Ну, а тепер вертаюсь на мою мову. I'm here with my wife Anna. Я тут з моєю дружиною Анною. I do have a wonderful family, 4 children at home. У мене прекрасна сім'я, вдома лишилось 4 дітей. I have my oldest is Levi, he's 12 years old. Моєму старшому, якого звати Левай, йому 12 років. My second son is Jack, he's 10 years old. Моєму другому синові Джеку 10 років. My daughter is 7 years old and her name is Avery. Моїй дочці 7 років, її звати Avery. And then the last but definitely not least. Але останній за списком, але точно не за значенням. His name is Weston. He's a year and a half. Його звати Weston, йому півтора роки. Just so you understand who Weston is. Щоб ви зрозуміли, хто такий Weston. Grandma is watching the 3 oldest kids. І так наша бабуся дивиться зараз, наглядає за 3 старшими дітьми. Weston needed his own family to watch him. А от щоб поглядіти Вестона, треба ціла окрема сім'я. We had to take him to my wife's family and the whole family is watching this one little guy. Тому ми завезли його до родини моєї дружини і вся родина глядить цю одну дитиночку. That's what it takes. От що таке мати таку дитину як Вестон. Oh, we love it. I want to get into the word of God right now. Я хотів би прямо зараз перейти до Божого слова. And I want to talk about start by just talking about worship. Я хотів би трішки поговорити про поклонення. We get to worship God with our song. Ми поклоняємося Богові, коли співаємо йому. When we profess his name and we rely upon him. Коли ми проголошуємо його ім'я і ми покладаємося на нього. Another way that we worship God is by emulating him. Але один із способів, як ми поклоняємося Богу, коли ми наслідуємо його. When we live life the way that he would want us to live. Коли ми проживаємо життя тим способом, як би це він хотів, як було б йому приємно. When we live life in a way that reflects him well. Коли ми живемо життя так, щоб відобразити його самого. His nature, his character. Його природу, його характер. Right, the fruit of the spirit. Ви знаєте, плід духа через нас. That worships God in such a powerful way. І це теж поклоніння Богові, це прославляє Бога настільки сильним способом. Now, there are some traits of God that we talk about a lot. Ви знаєте, є деякі якості Бога, про які ми багато говоримо. And we focus a lot of our energy in emulating those traits. І ми багато енергії витрачаємо, щоб бути подібними в цьому на нього. For example, the love of God. Наприклад, любов. That's a character trait of God.
Ну, це ж одна із найголовніших рис Бога. And when we love other people the way he loved us, we worship him. І коли ми любимо інших людей так, як він любить нас, ми поклоняємося йому. When we exhibit his quality of patience, for example. Або, наприклад, коли ми відображаємо таку його якість, як терпіння. Or we walk around and we sow peace, his peace. Або коли ми через життя несемо його мир. That brings worship to him. Це теж приносить йому славу, це поклоніння. Амінь. Then there are some traits that we don't spend as much time focusing on. Але є деякі якості Бога, на яких ми не так часто фокусуємося. Somehow these traits in people's minds became less spiritual. I don't know why. Я не знаю чому, але в уявленні деяких людей ці якості виглядають наче менш духовними. But they're just as important as all the other traits. Але вони точно такі самі важливі, як і ті, які ми перерахували. And they also bring God glory when we emulate those traits. І коли ми уподібнюємося йому в цих напрямках, ми теж прославляємо його. And that's the one of those traits is what I want to talk about today. І ось сьогодні я хотів би поговорити про одну із таких характеристик Бога. And this trait is creativity. Це якість, яка є його творчістю, креативністю. Creativity is a trait of God. Креативність це характеристика Бога. It's a part of who he is. Це частина того, яким він є. And when we actually live in a creative way, when we use creativity, і ось коли ми живемо, застосовуючи творчість, креативність, we are actually bringing glory to God. Ми цим самим віддаємо Богові славу. And it's no less spiritual, і це аж ніяк не менш духовно, than sowing peace. Ніж тоді, коли ми сіємо мир навколо себе. Take a look at the creativity of God. Давайте подивимося на Божу творчість, його креативність. If you have no idea about God and someone just gave you a Bible, якщо ви не маєте жодного уявлення про Бога, але раптом вам хтось подарував Біблію, and you open page one, і ви відкриваєте її на першій сторінці, the first way that God is introduced to you, перше, як Бог предстає перед вами, is a creator. Це те, що він творець, він креатор. And it's not just random. І це не просто випадковість. God carefully creates this world. Бог дуже по-особливому творив цей світ. And when he was doing it, the reason why you see that it was creativity, і ось він це робив, щоб одна із причин, чому він це робив, щоб проявити таку творчість. The way you see that this was not just random, but creative, his creative artistic expression. Це було буквально для того, щоб показати, що він підходить до цього як митець. Is the way he ended every day of creation. Дивіться, він завершує кожний день свого творіння by pausing. Тим, що він зупиняється. And he enjoyed what he created. І насолоджується тим, що він створив. And he says, this is good. І каже, о, це добре. That's an artist speaking, my friends. Знаєте, так говорять художники, так говорять митці. That is an artist speaking about his work. Ось так митці говорять про те, що в них получилося зробити. So think about it. This world was created as a passion project. Цей світ був створений як результат такої пристрасті, любові, натхнення. There's so much love and joy and excitement in creation. Так багато любові, так багато захоплення, так багато насолоди в тому, як все було створено. And that's the way God's introduced to us in the beginning of the book. Ось так Бог починає представляти себе з самого старту Біблії. And then as you keep looking further and further, you see creativity everywhere, the creativity of God. І коли ми дивимося далі через сторінки цієї книги, ми бачимо все частіше і частіше його творчу натуру. Why do we have art and music, for example? Ну, наприклад, звідки в нас взагалі мистецтво, музика? Did we invent it? Це що ми придумали? No, God created it and gave us this gift of art and music. Та ні, це Бог придумав це і дав це нам, щоб ми могли це практикувати. Where you can see a beautiful sunset and your heart reacts to that. Або коли ви бачите прекрасний захід сонця, ваше серце відгукується на це. We're drawn to that beauty because God placed that in us. Ми притягнемося до цієї краси, тому що Бог помістив в нас це відчуття прекрасного. Or take a look at your story, your story. Або просто подивіться на свою історію життя. If someone made a movie out of how you came to know God, якби хтось зняв кіно про те, як ви прийшли до Бога, and they showed the intricate details that brought you to salvation, і от звернули увагу на ці такі тонкі деталі, які потихеньку вели вас до спасіння, every single one of your stories would be fun to watch. Послухайте, кожна історія кожного з вас була б дуже цікавим фільмом, щоб подивитися. There is so much creativity even in the way God leads us to salvation. Так багато творчості навіть в тому, як Бог індивідуально веде кожного з нас до спасіння. Or take a look at how Jesus did his ministry. Або подивіться на те, як Ісус звершував своє служіння. Every healing was interesting. Слухайте, кожне зцілення це було щось особливе. Can you imagine being the blind guy? Ну, наприклад, ви уявляєте, що ви сліпі?
That Jesus, you know, he heals somebody. І ось Ісус когось зцілив. But when it comes to you, а потім приходить до вас. Jesus spits in mud. Плює на землю. Mixes it and puts it in your eyes. Розмішує це і потім мастить вам цим очі. And then says, go and wash it off and you'll be healed. А потім каже, йди умийся і будеш бачити. I mean, every healing is so interesting and unique and creative. Послухайте, кожне зцілення, воно настільки цікаве, унікальне і по-творчому організоване. And then even the way that Jesus teaches us life-giving truth. І навіть те, як Ісус доносив до нас істини, які несуть життя. The Bible says that this is the word that became flesh. Jesus brought the word of God. Біблія каже, що він був словом, яке стало тілом. Ісус сам доніс до нас Боже слово в собі. And the way that he taught us these deep truths. Але те, як він доносить нас до нас ці глибокі істини. Using interesting stories. Він використовує різні інтересні історії. I've got to visit Israel last year. Мені довелося побувати в Ізраїлі минулого року. And I realized that every story I'm reading in the Bible. Я зрозумів, кожна історія, яку я читаю в Біблії. Every parable Jesus used was based on something he was walking by and seeing. Кожна притча, яку він розповідав, вона заснована, ґрунтується на чомусь, що я просто можу ходити і бачити там. And he used these memorable, interesting stories to teach us the truth. Він використовував ці такі цікаві історії, які легко запам'ятовуються для того, щоб донести до нас істину. All I'm trying to say. Все, що я хочу сказати. That if you look for it, що якщо ви придивитеся, there is just as much creativity as there is love as there is peace in the Bible. То в Біблії точно так само багато креативності, як і любові, і миру, і інших характеристик Бога. You cannot separate creativity from God. Ви не можете розділити Бога і творчість, креативність. It's a part of who he is. Тому що це частина його сутності. Now, here's the thing. І ось що я хочу сказати. Even if you look at the end of the Bible. Навіть якщо ви подивитесь в кінець Біблії. In the book of Revelation, chapter 21, verse 5. І побачите заключні розділи Біблії, об'явлення, 21 розділ, 5 вірш. The world is ending. Послухайте, світ вже завершено. Everything that we know is coming to a close and something new is about to begin. Все, що ми знаємо, підійшло до свого завершення і починається нова сторінка. And look at what God says. І дивіться, що Бог каже. He who was seated on the throne said, I am making everything new. Написано, що він сидить на троні і говорить: "Ось створю все нове". My friends, even when this world ends, that's just the beginning of something new. Друзі, коли закінчиться цей світ, це буде означати тільки початок чогось нового. From beginning to end and whatever's ahead, there is creativity. Від початку до кінця і аж далі без кінця, безкінечна творчість. And I'm so grateful to God for that. Я такий вдячний Богу за це. You know why? А знаєте чому? When I was a kid. Тому що коли я був дитиною. And we had 5-hour long church services. І наші служіння в церкві йшли 5 годин. And there were choirs and orchestras. І там був хор і оркестр. No electric guitars, no drums, just orchestra and choir. Ніяких електрогітар, ніяких барабанів, тільки оркестр і хор. And pastors would come out. А потім виходив пастор. Isn't this wonderful? І казав: "Хіба це не прекрасно?" Can you imagine this is what heaven will be like forever? Чи можете ви уявити, в небі ми будемо славити Бога так цілу вічність? It was not wonderful for me. Але це не було чимось прекрасним для мене. I was afraid of heaven. Я боявся небес. That's why I'm so grateful that God says I'm making everything new. Тому я такий радий, що я читаю в Біблії, що в небі Бог каже: "Я і там буду творити все нове". We can't even imagine because God is far more creative than our imagination. Ми не можемо навіть цього уявити, бо його творча здатність перевищує наш розум. And what does this mean for you and me? Але що це значить для тебе і для мене? What that means is though that we were created in his image. Так як ми з вами були створені за його образом і подобою. God has given us those same qualities. То Бог вклав нас ті самі якості. He placed inside of us the ability to be creative. Він помістив всередину нас здатність бути творчими. You know, there's a misconception that's out there. І ось тут є одне непорозуміння. Some people think that there are creatives and then there's everyone else. Деякі люди думають, що є творчі особистості і всі інші. And I'm not one of the creative ones. Ну, а я начебто не творча особистість. I'm not the person who's into art or music. Я не та людина, яка цікавиться мистецтвом чи музикою. But that's actually a misconception. Але послухайте, це заблудження. Because you were created by God in his image, that means you were created with the ability to create. Ви були створені за образом Божим, а це означає, що ви були створені зі здатністю творити. Every person's creative. Абсолютно кожна людина має свій потенціал творчості. You know what the definition of creativity is? Чи ви знаєте, яке є визначення того, що таке креативність? One of the ways that you define it is the ability to think outside of the box.
Одна із ознак креативності, як її визначають, це здатність мислити за межами якихось рамок, виходити за рамки. Everybody's capable of that. Послухайте, це може робити кожен. Another way is that creativity is combining known resources in new ways. Ще одне визначення креативності – це коли ви берете відомі речі, але поєднуєте їх новим способом. Or coming up with ideas or solutions that are not obvious at first glance. Або приходити до якихось ідей або висновків, які не є очевидними з першого погляду. Here's the thing, there is only one creator. Так от, є тільки один творець. Who can make everything new out of nothing. Який може створити все нове абсолютно з нічого. And then there's the rest of us. А є всі інші ми. Who are given pieces. Які отримуємо шматочки. And we can put them together in unique ways. Але можемо складати їх разом в унікальний спосіб. Every person is capable of that. Кожна людина має потенціал до творчості. Now, creativity is relevant to you. Креативність стосується конкретно тебе. Now, there are some people that are truly amazing in their creativity. Звичайно, є люди, які по-справжньому неймовірні в своїй творчості. Think about Steve Jobs. Ну, наприклад, давайте подумаємо про Стіва Джобса. Who picked up a phone and saw something that no one else saw. Він взяв телефон і побачив в ньому потенціал зробити щось абсолютно нове. He didn't create something new out of nothing. Ви знаєте, він не створив щось нове з нічого. But he revolutionized something that already existed. Але він зробив революційні зміни в тому, що вже існувало. When somebody is a revolutionary artist like a Michelangelo or a Da Vinci. Або є, знаєте, такі революційні митці, як Мікеланджело чи Леонардо да Вінчі. They're not creating something new out of nothing. Вони теж не творили нічого з нічого, з пустоти. They used the same canvas and the same colors. They just were revolutionary in how they used them. Вони використовували такі самі полотна, такі самі фарби, але просто підхід був зовсім інший, ніж це було раніше. Those are revolutionary creatives. Ну, це такі революційні творці. I'm not one of them. Але я не один із них. I'm not the most creative human being. Я, напевно, не найбільш творча людина в світі. And there's a lot of people like that sitting here too. І, напевно, тут є люди схожі на мене в цьому. You're like, I'm none of those people. Ви скажете, я не один із тих, кого ти згадав. But that doesn't mean you're not creative. Але це не означає, що ви не творчі. I love this quote. Мені дуже подобається одна цитата. Not everyone has it in them to be a revolutionary. Далеко не кожний може бути революціонером. But an evolutionary, every person can. Але кожна людина може робити щось еволюційно. Не революційно, а еволюційно, поступово, крок за кроком. What that means is changing something that you already know. Що це означає? Це означає трошечки змінювати те, що ми вже знаємо. And just doing it a little bit different than you did it yesterday. І просто зробити щось трошечки інакше, як ти робив це вчора. That's already creativity. І це вже творчість. And it's based on your life. І це можна зробити в твоєму житті. Every time you are doing something new or growing. Кожного разу, коли ти робиш щось трошечки по-новому, інакше або виростаєш в чомусь. You're being creative. Ти проявляєш творчість. And it doesn't have to be art. Це не має бути мистецтво. It could be the way you do your job. Це може бути спосіб, яким ти виконуєш свої робочі обов'язки. One day you look at your usual job, your usual task. Одного разу ти дивишся на свою роботу і на свої повсякденні завдання. And you ask the question, is there a better way to do this? І задумуєшся, чекай, а можна це зробити трошки краще? Can I change one little thing to make this better? Чи можу я щось поміняти і получиться краще в результаті? That's creativity. Оце творчість. It's not Michelangelo, but it's creative. Це не Мікеланджело, але це дуже творчий підхід. And I believe that this is something that every Christian should exhibit. І я вірю, що це щось, що має практикувати абсолютно кожен християнин. That's what excites us. І це те, що захоплює And нас. And it's what reflects God's nature. Бо це відображає Божу сутність. And I'll be honest, it's the complete opposite of religion. І скажу вам, це точністю протирічить релігії. You know what religion does? Знаєте, що таке релігія? It makes everything the same. Це весь час робити одне і те саме. It takes anything that is creative and it says, no, you have to be this way. Воно бере все, що було творчим, потім каже, ні-ні, ми це робимо тільки отак. Whether it applies to you or not, we're going to make you this way. Підходить тобі це чи не підходить, но ми будемо робити отак. That's religion. Отак говорить релігійність. But relationship is different. Але відносини – це те, що інше. God comes to you and he meets you where you're at. Бог приходить до нас і зустрічається з тобою там, де ти знаходишся. Think about the calling that you have. Подумайте про покликання, яке він нам дає. It takes into account your unique experiences and background. Він використовує для цього твій унікальний досвід, твій бекграунд. It takes into account your talents and gifts that he already put into you when you were in your mother's womb.
Він враховує ті дари і таланти, які вже помістив у тебе, коли ти ще був у мамині утробі. And so when we live that creativity out instead of stifling it. І коли ми практикуємо, виявляємо цю творчість замість того, щоб подавляти її. It worships God. Це прославляє Бога. I love there was a pastor by the name of Timothy Keller. Я дуже люблю такого пастора, як Тімоті Келлер. And he shared this idea. І він одного разу поділився такою ідеєю. І це відкрило мені очі. He said, if you look at every major religion in the world, він каже, якщо ви подивитесь на всі основні релігії світу, you will see something that's the same. Ви побачите все плюс-мінус однакове. Usually a religion is based out of a certain part of the world. Як правило, ця релігія десь знаходиться в конкретному осередку, в частині, в конкретній частині світу. The people who practice that religion dress exactly the same. І, як правило, люди, які практикують цю релігію, приблизно однаково одягаються. And so it represents just a portion of the world. І це, по суті, репрезентує якийсь шматочок цього світу. But when you look at Christianity, але коли ви подивитесь на християнство, it's completely different. Ви бачите щось абсолютно інше. There is no center of Christianity in the world. Немає якогось одного центру християнства, географічного центру в світі. You can go to any place in the world. I was in the Middle East not long ago, and you'll find Christians there. Ви можете поїхати в будь-яку частину світу. От я, наприклад, недавно був на Близькому Сході. Ви всюди знайдете християн. Every country there are believers. В кожній країні є віруючі люди. And they look different. Вони виглядають по-різному. They worship differently. Вони поклоняються Their по-різному. Their music is different. В них музика у різних християн різна. And God calls all of them his children. Але Бог всіх їх називає своїми дітьми. That's creativity. Це творчість Божа. That's why heaven's going to be fantastic. Тому небеса будуть фантастичні. There's going to be things that we never thought we'd see and we're going to see them there. Там будуть якісь речі, яких ми навіть не думаємо побачити, а вони там будуть. I just want you to understand the value of creativity in God. Я просто хочу, щоб ви побачили цінність творчості, яку Бог помістив всередині нас. Now, I want to talk a little bit about how we apply this creativity to our practical life. І також перейти до того, а як же ми можемо застосовувати це в нашому практичному житті. And what it does for our practical life. Що потрібно, щоб це стало практикою нашого життя? The first thing. Перше. Creativity makes life much more enjoyable. Знаєте, креативність робить наше життя багато приємнішим. I believe that creativity is necessary in order to enjoy life the way God intended it to be enjoyed. Я думаю, що креативність потрібна, щоб насолоджуватися життям у той спосіб, як Бог це запланував. You know, one of the things that life does is it puts you into a routine. Знаєте, одна із таких штук, які робиться з нами життя, вона заганяє нас в рутину. The older we get, і чим старшими ми стаємо, the more responsibility, чим більше обов'язків, the more our everyday looks the same. Тим більше кожний наш день виглядає як попередній. Now that's good. І це непогано. That's what being mature is called. Це означає, в принципі, дорослішати. To be honest, that's what growing up is. Насправді так, це можливість стати все дорослішим і зрілим. But there's a danger of becoming stuck in one mindset. Але є небезпека в тому, що ми застрянемо в якійсь одній моделі мислення. That concept of changing little things in your everyday life. Оця концепція змінювати якісь невеличкі речі в кожному дні свого життя. Adding creativity to that mundane life adds joy. Приносити креативність в таку рутину життя, це означає знаходити радість. It brings freshness into your job. Це принесе свіжість на ваше робоче місце. It brings freshness into your family life. Це принесе свіжість у ваше сімейне життя. And into all of the other routine things. І у всі ці рутинні повсякденні справи. One of the saddest people on earth. Знаєте, хто найсумніші люди на світі? People who stopped growing. Люди, які перестали рости і розвиватися. I'm not talking about people like me who are not growing taller. Я не говорю про людей, які не ростуть, як я. Я вже не росту. I'm talking about in here and in here. Я маю на увазі розвиток мислення, ріст у мисленні. Learning something new. Пізнання чогось нового. Reading books. Читання книг. Reading commentaries on the Bible from a different perspective. Читання коментарів Біблії з різних точок зору. It stretches our mind. Це просто розтягує наше мислення. It stretches the way we see and experience our everyday life. Це розтягує нашу здатність пізнавати і жити щоденним життям. And it changes our approach to life. Це змінює наш підхід до самого життя. And that makes life so much more enjoyable. І це робить життя настільки більш приємним. Who would you rather be around? З ким би ви хотіли проводити час? Somebody who acts like they know everything? З людиною, яка і так уже все знає? Or somebody who's interested in learning. Чи з людиною, яка постійно пізнає щось нове і цікавиться чимось? Who's more fun? З ким веселіше? Creative person. Звичайно, з людьми, які виявляють творчість, креативними людьми. A second thing, creativity makes Друге? Our family life better. Креативність робить цікавішим наше сімейне життя. Friends, it makes marriage better.
Друзі, я вам скажу, креативність робить шлюб кращим. Something happens in a marriage when you begin to inject creativity into that relationship. Щось відбувається хороше з нашим шлюбом, коли ми застосовуємо креативність у стосунках. It wakes up the dreaming and passion side of that relationship. Це приносить в наше в сімейне життя якусь пристрасть, приносить нові мрії. When you surprise your spouse and it's unexpected. Коли ви робите сюрприз для свого чоловіка чи дружини, і це несподівано. What is the reaction like? Яка реакція? How does it feel in that relationship? Як це впливає на стосунки? It adds joy. Правда, це приносить радість. Creativity is meant to be part of our relationship. Творчість запланована, це така була задумка, щоб вона була частиною наших відносин. I believe creativity is also needed in order to grow your marriage. Я думаю, що нам потрібна креативність, щоб шлюби ставали кращими. You know, marriage can get difficult. Ви знаєте, в шлюбі бувають інколи непрості моменти. There are some times where we face obstacles and conflict. Бувають часи, коли ми зустрічаємо перешкоди і конфлікти. People who are creative or who are open-minded, але люди, які є творчими і мають такий відкритий розум, have a better time getting over those tough times. Вони легше проходять важкі часи. They're the type of people that can step back from a conflict. Це люди, які можуть зробити крок назад і віддалитись від конфлікту. And to try to see this conflict from a different perspective. І подивитись на цей конфлікт з іншої, під іншим кутом. And people like that are able to get over these hardships quicker. І такі люди можуть швидше долати труднощі. Creativity helps raising children. Творчість краще допомагає виховувати дітей. It makes your child raising much more effective. Креативність робить виховання дітей багато більш ефективним. How many times if you're a parent here? Якщо ви тато чи мама на цьому місці, як часто? Or maybe you're a child, or you're not a parent, but you're a child of somebody. Ну, або як мінімум кожен із нас це чиясь дитина. How many times we try to tell our children something and teach them something? Так от, як часто батьки говорять вам, або ви як батьки говорите дітям щось, щоб їх навчити? And they repeat it over and over through years. І це повторюють те саме з року в рік, одні ті самі слова. I've been in those situations. Я був в такій ситуації. Where I'm trying to teach my son something over and over. Коли я хочу чогось навчити своїм дітям і знову говорю їм те саме. But it seems like the more I say it, the more they don't understand. Ви знаєте, таке враження, що чим частіше я це кажу, тим тяжче до них доходить. This is where creativity can help. І ось тут творчість, креативність може допомогти. Creativity helps you to communicate something in maybe a different way than just saying it. Креативність дає нам можливість донести якісь думки інакше, ніж просто сказати це. Let me give you an example in our church. Давайте приведу вам приклад з церковного життя. When I did teen ministry, коли я був підлітковим служителем, most of the teens that came to us were kids of Christian parents. They grew up in Christian families. Більшість підлітків, яким мені доводилось служити, це були діти віруючих батьків з християнських родин. This was the beginning of our church and a lot of people came from other churches. Це був початок, старт нашої церкви, і тоді до нас прийшло багато людей з різних церков. And most of the youth when they heard teen ministry, they're like, "Oh, this is going to be boring." І більшість молоді, вони чули, коли чули про підліткове служіння, вони думали: "О, ні, ми туди не підемо, там може бути нудно." So we said as our team, we're like, "We're going to do something different." І тому ми сіли з командою і подумали: "Як ми можемо служити підліткам не так, як вони бачили це раніше?" Let's surprise them and see if we can get the message of God in a different way into their heads. Давайте зробимо їм сюрприз, шокуємо їх, щоб вони побачили Боже слово, яке доноситься не так, як вони звикли. So on Friday at 6 p.m. they came to church. І вони зазвичай приходили в церкву в п'ятницю в 6 годин вечора. And they arrived and sat down like this. Вони заходили, сідали от приблизно як ви сидите тут. I would come out. Я вийшов перед ними. I'd say, "Let's stand up." І сказав: "А ну-ка, давайте встанемо." And let's go to the church buses. І давайте підемо в церковні автобуси. And everybody would be surprised. А всі в шоці, вони на служіння прийшли на 6 годин вечора. And we went to the buses. Але ми вийшли, сіли в церковні автобуси. And we just left the church property. І поїхали за межі церкви. They had no idea where we were going. Вони були в шоці, вони не знали, куди ми їдемо. And we didn't tell them how long it'll take. Вони не знали, як довго це забере часу. Imagine you're one of those teens. І уявляєте, як відчували себе ці підлітки. You're in a bus. Ти сидиш в автобусі. And you're thinking, where are we going to be? Ти думаєш, куди це нас везуть? And you see we pull into the parking lot of a casino. І ми привезли їх на парковку казино. We didn't tell the parents. Ми не сказали про це батькам. We pulled into the parking lot and we got out. Ми привезли їх на парковку до казино і вийшли на двір. And I began just sharing a 10-minute message. І я там почав проповідувати для них 10 хвилин проповідь. About false hope. Про марні надії. In the parking lot of a casino.
Це було прекрасне місце про це сказати на парковці казино. Марні надії. I can tell you one thing. Я можу сказати вам точно. They got it. Вони запам'ятали цю проповідь. And they will never forget it. І більше ніколи її не забудуть. And we would do that from time to time. І ми часу часу робимо такі речі. We would take them to a police station. І був момент, коли ми завезли їх на поліцейський відділок. And we talked about authority and people in authority. І говорили про людей, які мають владні повноваження. We would go to a courthouse. Також ми одного разу повезли їх в суд. And we talked about righteousness and sin and why Jesus needed to die. І говорили про гріх і праведність і про те, чому Ісусу довелося взяти наші гріхи на себе, померти замість нас. A little bit of creativity. Ну, трошечки творчості додати. Made the message hit the heart. І це робить проповідь зовсім іншою по досягненню серця. And so when we talk to our children, і коли ми говоримо з нашими дітьми, we can just preach at them. Ми можемо просто проповідувати їм. But if they're not getting the message, або якщо це слово не доходить до них, a little bit of creativity, то виявити трошечки творчості. And the message will hit home. І тоді це слово, воно торкнеться їх. So creativity is necessary for good parenting. Тому творчість просто необхідна в хорошому батьківстві. Creativity makes the mission of the church better. Більше того, творчість, креативність робить кращим виконання місії церкви своєї місії. You know, when I talk to the teens that grew up in our teen ministry, коли я говорю зараз підлітками, які зростали в нашому підлітковому служінні. Sometimes they'll come up to me and they'll say, I remember teen ministry. Thank you so much for the ministry. Інколи вони досі приходять до мене і кажуть, я пам'ятаю те, як ми були підлітками. Дякую за твоє служіння. And you know what they thank me for specifically on our team? А знаєте, за що вони дякують особливо ті, хто були тоді в той час зі мною? They said, you guys really cared about us. Вони кажуть, знаєте, ви дуже сильно піклувалися за нас. And I'd say, how do you know that? А ми кажемо, а як ви відчували те, що ми так про вас піклуємося, турбуємося? Because of what kind of efforts you put into the ministry. Ми бачили тоді, як багато зусиль ви вкладали в це служіння. You see, creativity shows excellence. Знаєте, вияв творчості показує, що ми прагнемо до високої якості. It means that you did not just do the bare minimum. Це значить, що ми не просто намагаємося зробити якийсь мінімальний рівень. But when somebody applies creativity to the ministry, it shows that they want to go above and beyond. Коли хтось в служінні виявляє творчість, це показує, що йому недостатньо мінімуму, він хоче йти до максимуму. That's a way to exhibit Christ's love. І зрештою, хіба це не спосіб виявляти любов Христа? Think about the most powerful tool you have for evangelism. Подумайте про найбільш ефективний спосіб в євангелізмі. How you could evangelize somebody more effectively? Як ви можете засвідчити про Ісуса комусь більш продуктивно, ніж зараз? What's the most effective tool? Theology? Яким є найбільш ефективний спосіб? Теологія? A sermon? Може, проповідь іншій людині? No, the greatest tool is your testimony. Та ні, найкращий спосіб євангелізації – це розказувати своє свідоцтво. Your story. Вашу історію. The creative way God reached you. Про той творчий спосіб, яким Бог скористався, щоб досягнути тебе. God chose to make that the most powerful tool. Бог вирішив, що найкращим способом, найбільш ефективним способом проповіді, євангелізації буде використання історії. Creativity is necessary in order to do better ministry. Тому творчість необхідна, щоб наше служіння ставало краще. The moment you remove creativity from a church, в той момент, коли ви відділяєте творчість від церкви, church becomes boring. Церква стає нудною. And it becomes religious. Вона стає релігійною. That's why I'm so glad for this church. І саме тому я такий радий за вашу церкву. Seeing the creativity and growth in this church. Я так приємно бачити творчість вашої церкви і те, як церква росте. Seeing the fact that there is a morning service, two morning services, and then there's this service. Бачите, що є два ранкових служіння і є ваше окреме служіння. That's creativity. О, послухайте, це творчість, це креативність. And that shows that your pastors care. І це показує, що вашим пасторам не байдуже до вас. Amen. Вони піклуються. Амінь. Amen. Амінь. What are some things that kill our creativity? Але що може вбивати нашу креативність? I'd say number one, it's complacency. Я б сказав би, номер один, це таке самозадоволення, самозаспокоєність. Laziness kills creativity. Лінь вбиває творчість. Creativity requires effort and energy. Тому що креативність вимагає докладення зусиль. And so complacency is an autopilot that leads us to religion. Самозаспокоєння, воно приводить нас до руху на автопілоті і потім до релігійності. You know what can get a complacent person to get creative? Ви знаєте, як з такої самозаспокоєної людини стати творчою? Inject some love.
додати до цього трошечки любові. You know some guy in your church, maybe in your, that you remember in your church. Можливо, ви знаєте якусь людину у вашій церкві, who met a girl that they liked. Яка познайомилася із дівчиною і закохалася. Creativity appears instantly. Раптом всередині цього хлопця з'явиться вибух творчості. I think a lot of times parents are shocked to see what their kids are capable of. What kind of creativity? Часто батьки в шоці від того, яку творчість починають виявляти діти, коли вони закохалися в когось. That's the power of love in someone. А звідки це взялося? Це сила любові. It's the same thing in church. І те саме в церкві. Only love for love, the love of God can create that kind of energy. Тільки любов до Бога може спонукати нас втратити так багато енергії на вияв творчості. Another thing that stifles creativity is fear. Ще щось, що стискає або блокує нашу креативність, це страх. I can imagine an artist. Я можу уявити собі художника, who for the first time decides to put their art in a gallery. Який вперше хоче виставити свої творіння, картини на загальний огляд в галереї. That's a scary moment. О, це доволі страшно. Or an artist who's releasing their first song, a musician. Або, наприклад, музиканта, який хоче вперше презентувати свою пісню. It's a risky moment. О, це момент зв'язаний з риском. And creativity forces you to take a risk. Але творчість, вона тебе побуджує піти на цей ризик. And when we talk about creativity for God, і так само, коли ми говоримо про прояв креативності заради Бога, there is a certain fear and risk. Ми відчуваємо певні страхи і ризики. I never thought when I was growing up that I would preach. Коли я підростав, я ніколи не думав, що я буду проповідувати. I was terrified of a microphone. Я просто боявся мікрофона дуже сильно. I had a terrible experience in high school. У мене був жахливий досвід, коли я вчився у старших класах. In ninth grade, I had to do a presentation in front of my class. В 9 класі мені треба було перед всім класом виступити і зробити презентацію. With hands shaking, у мене тряслися руки. I came up. Я піднявся. And the first sentence I said was so bad. І перше речення було настільки жахливим. I messed up so bad that everybody laughed. Я так розгубився, що всі засміялися. And the worst thing, і найгірше, I was watching my teacher. Що в цей момент я дивився на свого вчителя. And he was trying to hold laughter back. Він старався не розсміятись. You know what happens when someone tries to hold laughter back? Знаєте, коли хтось намагається стриматися, йому дуже смішно. They become the loudest laugher. І в результаті ця людина стає найголоснішим тим, хто сміється. When he exploded in laughter. І він просто вибухнув реготом. Everybody was laughing for like 2 minutes. А тоді всі від цього почали сміятися ще хвилини дві. I didn't finish my presentation. Я не закінчив свою презентацію. I sat down quietly. Я тихенько сів. By the way, my teacher gave me an A. В результаті мій вчитель поставив мені найвищу оцінку. But I said I'm never doing this again. Але я сказав, я більше ніколи цього не буду робити. But there was a day when God gave me a word. Але був день, коли Бог дав мені якесь слово. And he put it on my heart to share it. І помістив це в моє серце, щоб я поділився з іншими. There was such fear. І при цьому я відчував такий страх. All I could remember was that day in the class. Бо я пам'ятав той випадок в класі. And so there was this the will of God. І от я відчував волю Божу. To do something new. Зробити щось нове. To do something I wasn't comfortable with. Зробити щось таке, що мені може навіть не дуже комфортно. And then there was fear. Але з іншого боку був страх. But if it's God. Але послухайте, якщо це Бог. Then you just take it by faith. Просто зробіть це по вірі. In fact. І насправді. The way that I overcame that fear. Те, як я переміг цей страх. I trusted in God's will. Було через довіру до Божої волі. I believe that if it was God's will for me to speak. Я просто відважився повірити, що якщо це Божа воля, щоб я говорив. And even if I'm speaking, I mess up and everyone laughs. І навіть якщо під час того, як я буду говорити, я зроблю щось не так, і всі будуть сміятися. But it was God's will that I spoke. Але це Божа воля, щоб я говорив. Then the best thing that could happen in that moment. Тоді найкраще, що може статися в цей момент. Is let them laugh. Це просто люди посміються. That means I needed to go through that. А я мушу це робити і діяти. And so I said, I'll do it. Тому я сказав, добре, я відважуся. And I spoke my first message. І я сказав свою першу проповідь. That's the thing. We have to have faith in the face of fear. Тому нам потрібно виявляти віру на противагу страху. Here's my last point on creativity. І ось моя остання думка про творчість, про креативність. All the creativity that we exhibit. Вся креативність, яку ми можемо виявити, has to be practical. Має бути практичною.
Here's one thing that, let me show you the difference between creativity in the world and our creativity. Давайте я покажу вам різницю між творчістю в цьому світі і нашою християнською креативністю. Our creativity has to be a blessing to others. Наша креативність має бути благословенням для інших. Creativity in the world only cares about the person that's trying to be creative. Креативність цього світу, вона приносить вигоду тільки тій людині, яка є творцем, яка щось робить. The person who is being creative, it's all about their self-expression. Як правило, така креативність пов'язана просто з тим, щоб виявити самого себе, проявити себе, реалізувати себе. Even at the expense of everyone else. І інколи це буває навіть за рахунок інших людей. But when God calls us to be creative, але коли Бог кличе нас до того, щоб бути творчими, this creativity blesses all the people around us. Це стається для благословення людей, які навколо нас. Blesses the church, щоб благословити церкву. Blesses our wives and our children. Благословити нашу дружину, чоловіка чи дітей. And it blesses the people that we're serving. І людей, яким ми служимо. I don't know if it's the best way to finish a sermon with a meme. Я не знаю, чи це найкращий спосіб закінчити проповідь якимось інтернет-мемом. But I think this meme shows this last point the best. Але мені здається, що цей інтернет-мем найкраще показує. Can we show them? Чи можемо ми показати картинки, показує зміст цього пункту? The first two. Можна показати перші дві картинки? So, I'm gonna translate this. Я попробую це перекласти. Just because you're unique. Те, що ти унікальний, doesn't mean you're useful. Ще не значить, що ти корисний. Okay? Let's do the next one. Покажіть наступну картинку. Just because you're unique doesn't mean you're useful. Те саме, те, що ти унікальний, ще не робить тебе корисним. And then let me give you the last one. І, можливо, останній. Just because you're unique does not mean you're useful. Те, що ти унікальний, ще не робить тебе корисним. Our creativity. Наша творчість. It has to be a blessing. Має бути благословенням, приносити користь комусь іншому. Not just to ourselves. Не просто творчість заради творчості, заради нас самих. Can I ask us all to stand? Чи можу я попросити вас піднятися? And I want to pray together with you. Я хочу, щоб ми разом помолилися. I want to pray that God blesses each person here. Я хочу попросити Бога, щоб він благословив кожну людину тут. With creativity. Оцею можливістю виявляти творчість. With an openness to apply creativity to everyday life. Щоб ви були відкритими до творчості в кожному дні свого життя. Maybe it has to do with your job tomorrow. Можливо, навіть завтра це можна виявити на твоїй роботі. And you're going to come to work and say, what's a better way that I can do this? Ти прийдеш на роботу і задумаєшся, а як я можу зробити це ще краще? And that could lead to you doing something unordinary. І ти можеш зробити щось звичайне незвичайним способом. But that's going to bring worship to God. І це прославить Бога. Because maybe somebody at work will notice that. Тому що, можливо, хтось на роботі помітить твої зусилля. And that will be a testimony. І це стане свідоцтвом. That you are not just settling for bare minimum, you are trying your best. Що ти не просто задовільняєшся якимось мінімумом, а ти хочеш зробити найкраще, що Maybe тільки можеш. Maybe somebody here, you have a ministry that other people don't notice. А можливо, це буде стосуватись твого служіння, і ніхто не помічав цього. But maybe you can look at your ministry and say, how could I do this better? А ти глянеш на своє служіння, те, що ти робиш постійно, і скажеш, а як я можу служити Богові ще краще? You might not revolutionize the ushering ministry. Може, ти не станеш революціонером в служінні групи порядку. But you might change something to make it better. Але ти можеш щось маленьке змінити в своєму служінні, і група порядку стане краще, як була раніше. Your team will get better, and the people you serve will be served better. Твоя команда стане кращою, люди, яким ви служите, відчують себе краще. And maybe you need to just go back to your family. А може це стосується відносин у твоїй сім'ї? Maybe you need to just take a moment and think, how can I express this truth to my children in a better way? Можливо, ти батько чи мама, і ти глянеш і подумаєш, а як я можу донести істину моїм дітям кращий спосіб, ніж робив це раніше? And when you do it, you'll surprise your kids. І ви просто здивуєте, зробите сюрприз для своїх дітей. And they may receive a truth that can change their worldview. І через це вони почують істину, сприймуть істину, яка змінить їхній світогляд. Or maybe it's a marriage question. А може це питання стосовно твого шлюбу? Maybe your marriage has gotten stale. Може ваш шлюб прийшов в стан застою? And there's no passion. Пристрасть зникла. There's no warmth, there's no joy. Зникла теплота, зникла радість у відносинах. Maybe it's time just to say, what can I do? А може це час просто задуматись, а що я можу зробити? Something a little bit different. Може щось невеличке, але зробити це інакше, ніж робив раніше. To communicate to the person I love that I care about. Щоб донести іншій людині, що я люблю її. And that could literally be a step that begins to change the atmosphere in your home. І ось ця невеличка зміна, вона може повністю поміняти атмосферу у вашому домі. A little bit of creativity.
трішечки творчості. Can create amazing results. А внаслідок великі результати. And all of that will worship our creator. І усе це прославить нашого творця. Because you'll be practicing his trait. Бо ми будемо практикувати його якість, його характеристику. I want to pray for you. Я хочу помолитися за вас. God, we come to you in worship today. Господь, ми приходимо до Тебе і поклоняємося Тобі сьогодні. Everything that we have is a gift from you. Абсолютно все, що ми маємо, це дар від Тебе. I am so grateful that you give us things that bring us life and freedom. Я настільки вдячний Тобі, що Ти даєш нам те, що приносить нам радість і свободу. Lord, you consistently feed us so that we would grow. Ти постійно насичуєш нас, годуєш нас, щоб ми могли рости. You surprise us with revelation. Ти дивуєш нас своїми відкриттями. Lord, you draw us closer to see a little bit more of your heart. Ти приваблюєш нас до себе все ближче і ближче, щоб ми ще більше пізнавали твоє серце. Lord, we feel spoiled with the love that you show us. Господи, і ми просто вражені тією любов'ю, яку ти нам показуєш. That you consistently pour out on us day by day. Любов'ю, яку ти постійно виливаєш на нас із дня у день. Lord, I pray for every soul in this room. І я молюсь за кожну душу в цьому залі. Lord, you care about every single person here individually. Господи, бо я знаю, що ти піклуєшся про кожного з нас індивідуально. Lord, you created each person here individually. Ти створив кожного з нас індивідуально. For a very specific purpose and plan. Для дуже конкретної цілі і конкретного плану. And you say that that future that you give us, it is secure and it is good. І ти сказав, що майбуття, яке ти приготував для нас, воно добре і воно безпечне. Lord, you've placed gifts, Lord, inside of every person. Ти помістив дари свої всередині кожної людини. Help each person see that, Lord. Тож поможи кожному побачити це, Господь. To lean into that with faith. І довіритися тобі. I pray, Father, that you would open our hearts up, open our minds up. Я прошу, Батько, відкрий наші серця, відкрий наш розум. So that we could be better disciples. Щоб ми стали кращими твоїми учнями. So that we could become better representatives, Father. Щоб ми краще представляли тебе світу. So that we would spread a peace and joy. Щоб ми несли навколо і мир, і радість. I pray in the name of Jesus, anoint us for that, God. Господи, благослови, я молюсь в ім'я Ісуса, щоб ти помазав нас для цього. I thank you and I worship you. І дякую тобі і поклоняюся тобі. And I honor you above ever. І вшановую тебе понад усе. Amen. Амінь. God bless you. Хай Бог благословить вас. Дякую, що подивились це відео. Вірю, що воно було корисним для вас. Поставивши лайк, підписавшись на наш канал, ми разом розповсюджуємо Слово Боже по всій землі. Благословляю, молюсь і дякую вам.